Дорогі наші глядачі, нагадаю ще раз, що це Ліга Міць, сьомий тур. Сьогодні ми будемо дивитися просто чудові матчі. Взагалі, от сьогодні день просто, я не знаю, якийсь дикий екшен. Попередню гру ми дивилися, як грали Львів проти своїх опонентів. Теперішня гра Хмельницьк проти Одеси. Ну, то досить цікаві матчі, і зараз до нас в TeamSpeak вирветься гравець команди Хмельницьку Славік Цозік Сазонов, який нам розкаже про плани на сьогоднішню гру, про взагалі розклади, які вони будуть робити на грі. Ну і, в принципі, я думаю, покаже нам і розкаже нам про те, що нас чекає сьогодні в цьому матчі Хмельницьк проти Одеса Маврік. Ну, бачили ми, звичайно, чекали екшену у попередній грі, там, де грали Київгород Світов проти команди зі Львова, Fucking Sweet. Ну, на Дасті, на жаль, не було ніякого екшену, Fucking Sweet просто без шансів обіграв Київ. Ну, а на другій карті Данюк, яку вибрав Київ, все вийшло точно так само, проте цього разу вже тащив Київ, город Світов. Ну, чекає, коли... Є, Созік. Привіт, Созік. Рача. Ну, от розкажи нам, що нам зараз чекати? Від вашої команди і взагалі від цього матчу. Нічого, буде бігати, бацать, контруху шестую. Як старий добре. Ну, я надіюсь, ти все-таки оставиш нам якусь інтригу перед матчем, ну все-таки скажи хоча б, що ви тренувались. Просто збреши і скажи, що тренувались. Звісно, тренувались. Ну от все, прекрасно. Відвечаю і зубаю. Шанси Одеси на сьогоднішню гру. Не знаю, я знаю, що вони сильно грають. Там посмотрим. А раніше не зустрічалися хіба з Одесою на серверах? В міксы, конечно, бацали, а там, ну, блин, таким составом, как мы сейчас играем, ни разу с ними играли. Ну, хотя бы приблизно, что нам скажи, вот сколько раундов они смогут взять все на все? Я думаю, 16. На обеих картах. Думаешь, что они вас обыграют? Ну, вполне реально. Я не говорю, они играют неплохо. Мы неплохо. А там у нас шанс приблизительно равны. То есть ты ставишь 2-0 чи 1-1 по картах? Ну, я... Щоб зберечь інтригу, не розкажу 1-1. От взагалі інтригант, коротше, конкретний. Ну і саме головне питання, яке цікавить просто всіх глядачів. От чи грає за вас насправді Едвард в складі? Нет. Ну, підкажи, під яким ніком він ховається? Так ні, він тільки що до цього не грав. Сьогодні буде другий матч з нами грати. Він грав самий перший тур. Потім у них просто командні тренувки там були довгий час. І там виїздити, там, щоб вони там їздили в Португалію, куди, і в Іспанію. Зараз він опять з нами. Він буде всі ігри грати з нами. Ну, от ти і додав інтриги все-таки в сьогоднішню гру. Ну, бажаю вам удачі в цьому матчі. Спасибо. Карту будеш палити, яку вибираєте? Ви вже, до речі, чаркали карти? Я не знаю. Мені просто, що мої чуваки ще не зайшли, то як Сіон зайшов, а ми ще не вирішили. Ну, я думаю, или какой-то, може, ми будемо вибирати на Ранюк, или Тускан. А ні, я думаю, Інферно, вони ж там, вроді, Інферно хорошо грають. А взагалі, знаєте, от по Одесі, які карти в них виходять краще, які гірше? Ну, я не знаю, я кажу, проти них міксами грають, то вони дуже інферно, дуже неплохо бацають. Ну, правда, я проти них, говорю, опять же, таким составом не грав, тому не можу нічого сказати. А взагалі, от охарактеризувати когось гравців Одеси можеш? Ну, там багато хороших, ну як, багато хороших. Ну, наприклад, там, хороший ну, снайпер. Ну, я знаю, там троїх хорошо граючих, це Бонг, Малой і Сказка. Двоїх, якщо чесно, я не знаю, хто там, то... А эти трое, они типа давно играют и хорошо играют. Тому. Ясно. Ну, до речі, хочу сказати, що зараз є 4 гравця Одеси на сервері, тому не буду тебе затримувати, збирай своїх гравців і заходьте на сервер, показуйте нам чудову гру. Вболіваю сьогодні за Хмельницьк, сорі, Одеса. Ну, в принципі, я за Хмельницьк кожну гру вболіваю, тому такі от розклади. Все, Созік, щасливо, от і покажи сьогодні нам, ну, як мінімум, пару ейсів. Дякую большое, давай, пока. Давай. Ну, був тільки що з нами на нашій трансляції Созік, почули ми, який в них настрой на гру. Буде сьогодні грати знов Едвард за команду Хмельницьку. Ну, от, чесно кажучи, я просто на сьомому небі відчувався, що сьогоднішній день випало стрімити саме мені, тому що ігри, ну, просто мега-круті. Будемо, певно, що ми з вами помаленьку зараз переходити до самого матчу. Пропоную разом зі мною перейти на... сайт pshgg.com. Зараз я вам його навіть покажу. Так. Є от наш сайт. Обновляємо.
Заходимо в новину. Вторник з Лігою городов. Ну, бачимо, що інформації ніякої не з'явилося абсолютно, тому будемо зараз самі пробувати щось вам розказати. Ну, давайте ще перейдемо в групу World Electronic Sports. Чи є голосування на завтрашній матч? Ні, голосування немає. Ну, але давайте розберемо те, як голосували люди за попередній матч. Київ-город Світов програли проти Львова. Нагадаю, закінчилася ця гра з рахунком 1-1 по картах. Першу карту виграла команда Львова на Дедаст 2. Це, до речі, їх вибір. Другу карту виграв Київ-город Світов на карті Денюк. Це вибір команди Києва. Проголосувало 27 людей. Голосування, до речі, йшло протягом матчу. 15 чоловік проголосували за те, що виграє Львів, 7 чоловік проголосували за те, що виграє Київ, ну і 5 поставили на нічию. До речі, перший раз, коли я перевіряв голосування, на нічию не став ще ніхто. Ну а потім вже по ходу матчу, після того, як Дев сказав, що пацани, ставте на нічию, не прогадайте, от 5 чоловік поставили і не прогадало. Є тут цікаві фільтри, до речі, на голосування. Давайте подивимося, хто голосував з Росії і як голосував. З Росії в нас проголосувало 7 чоловік, троє поставило 3. Людини віддало свої голоси за Київ, 3 людини віддало свої голоси за Львів і один поставив на нічию. Давайте подивимося, хто голосував з Москви. З Москви не голосував абсолютно ніхто. І давайте подивимося. Сама головна інтрига і найінтересніший фільтр взагалі от, в цій штуці – це показати голоси жінок. Одна віддана кіберспортсменка проголосувала за те, що виграє Київ. Ну, наполовину вона вгадала, не зовсім. Тут нам пише капітан очевидність Атумович, що сьогодні грає Едвард. Зараз я його обламаю. Написав «Спасіба, Кеп». От і все. Є в нас інформація по картах. Даст 2 буде першою картою. Це вибір Одеси. Напевно, ще не визначився Хмельницьк з їхньою картою. Написав йому спасіба Кеп, в мене тільки що він був в ефірі Созіка, він пише, ну а я оттуда і узнав. От так от буває на Лізі Міст. Чекаємо, коли розпочнеться гра. Ну, пропоную все-таки переходити в Counter-Strike. Давайте ми зараз в нього включимося. Є в нас Counter-Strike, Хмельницьк, Одеса. Бачимо, що вже починають помаленьку заходити гравці обох команд на сервер. І от вже дуже скоро ми почнемо спостерігати за тим, як буде розвиватися ця гра. Перша карта у нас буде Dedas 2, тому будуть мінятися рахунки. Точніше, не рахунки, а буде мінятися як сама карта. До речі, про рахунки треба їх обнулити, тому що осталися вони після попереднього матчу. Бачите, що виграв Київ на попередньому матчі в команді Львова з рахунком 16-4. Ну, до речі, що можу сказати? Говорили ми з Дефом про це цілу гру. От Нюк – це не гра, не карта Львову, тому все-таки погано так виступив Львів на цій карті. Ну, але все-таки показав він себе чудово на Дасті. Міняється зараз карта нарешті і думаю, що зовсім скоро ми почнемо з вами дивитися все-таки за цим матчем. От досить мені цікаво, тому що сьогодні грає Едвард і, ну, от подивимося, що Едвард буде показувати на цій грі з міксовими тіммейтами. Буферінг гейм на сервері. Ну, чекаємо, чекаємо. До речі, поділіться ссилкою на стрім зі своїми друзями, тому що, ну, я думаю, ви розумієте, що сьогодні матч, можливо, буде найцікавіший, ніж Київ-город Світов і Львів. Хоча цей матч також був не з нудних. Ну, зараз команда розігрується. Що ми бачимо? Бачимо, одеські гравці вже майже всі на сервері. От помаленьку зараз заходять Хмельницькі. І гра розпочнеться. Поки розігрується, я зараз постараюся знайти якогось цікавого гостя. Витягну з цього з ефіру браузер. І давайте дивитися. Ну, написав, до речі, зараз одному досить такому цікавому гостю, якщо він дасть добро на коментування разом зі мною, то це буде просто прекрасно. От чекаю зараз, коли він відпише.
Ладно, поки ми чекаємо, повертаємося назад в Counter-Strike. До речі, провіримо волюм. 0.02, нормально. Так, відписали мені. Дивимося, що пишуть. Ні, сорі. Ну, на жаль. А, міксі граю. Ні, сорі. Ось така от важлива справа з нашого можливого гостя. Ну, шукаємо далі. Думаю, все-таки когось цікавого я для вас і для себе знайду. Тишина. Поки що у нас тишина. Як на сервері. От другий вже мені відмовляє. Дивлюсь запись нашу і оф на двір. Ладно, попитка номер 3. Ну, я все-таки надіюся, що третя людина, який я запропонував коментувати разом зі мною в ефірі, не відмовиться. Ні, все-таки пише. Йоу, ні. Ну, до речі, признаюся вам, кого я запрошував. Запрошував трьох гравців команди Fucking Sweet, хотів з ними поговорити про гру, яку вони тільки що награли. Ну, але, на жаль, все-таки ніхто не може. Ліліт грає мікс. Зараз спалю просто всіх гравців. Бінго! Йде на двір, додивлюється запис, який ми транслювали буквально 15, ну не 15, півгодини десь назад. Ну і Тінкер просто написав йоу, ні. Тому, на жаль. Пропоную зараз комусь з гостей приєднатися на мою трансляцію. Давайте, хто перший напише на стіні в групі World Electronic Sports про те, що він хоче зі мною коментувати, до речі, ця група ВКонтакті, тому в лічку скину ІП, пароль і взагалі всю інформацію по тому, куди заходить TeamSpeak, і будемо ми разом з ним коментувати цю прекрасну гру. Хмельницьк проти Одеси, грає Едвард, грають досить відомі гравці і досить цікаві команди. До речі, буду зараз контролити. Ну. І так, заходжу я в World Electronic Sports. Я go, пише Владислав Стіфлер. Стіфлер, прошу вибачення. Ну, от я йому і кидаю в лічку інформацію по тому, куди треба заходити. І так, зараз я скопіюю інфу, яку кидав Созіку. Є. Ну, от і... Закидаємо. До речі, пише мені актив, що немає там Созіка. Точніше, немає там Едварда. От, закину я інфу. Владислава Стіфлеру, давайте я його навіть покажу на стрімі. Він з Києва, народився 16 вересня, мобільний телефон в кінці 911, в скайпі цю всю штуку остальну не буду показувати. Ну от, така весела в нього фотографія, дівчатка липнуть до хлопчика з емблемою відомого комп'ютерного бренду, Гуф, всі діла, реп. Ну, зараз він зайде, і ми з ним все-таки познайомимося більш детально. І так, бачимо, що у нас відбувається зараз на сервері. П'ятеро гравців Хмельницького вже готові до матчу. Ну, а є вже п'ятий гравець Одеси, тому будемо все-таки чекати, коли цей матч розпочнеться. Атом, якщо ти зараз дивишся стрім, а я впевнений, що ти дивишся, стрім може давати рестарт, я готовий коментувати цю зустріч. Чекаю тільки гость, який буквально зараз зайде в TeamSpeak до мене, і
Я готовий починати. До речі, цікаво дізнатися вашу думку стосовно матчу. Є наш гість. Привіт. Привіт. Ти в прямій трансляції. Ліга міст, сьомий тур, гра Хмельницьк проти Одеси. Представся, будь ласка, для того, щоб ми знали, хто ти. Я Влад. Розкажи, будь ласка, про себе і про кіберспорт. В якій ти команді граєш? Ну, чи взагалі за якусь команду граєш? Як тобі взагалі Ліга міст? Очень интересный чемпионат, стараюсь следить за новостями, не пропускать стараться игр, правда в данный момент это не очень, ну, хорошо выходит, потому что учеба, много запар, а в плане киберспорта сам тоже занимаюсь, раньше играл в 1.6, сейчас играю в Counter-Strike Global Offensive, создаю свою команду, как раз с ребятами ищем игроков для дальнейшего построение команды, на полном серьезе пытаемся найти 5 человек, каких-то целеустремленных, из Киева, чтобы ездить на LAN и добиваться успеха. Вот так вот. Правда, поиски пока не очень хорошо проходят. Ну, взагалі, от, так як ти граєш в Global Offensive, розкажи, чи є багато зараз гравців, от, іменно, чи важко шукати браки якісь місця з ким зіграти? Нет, не тяжело. Слава Богу, сейчас есть хорошие, ну, мир-каналы, на которых можно посмотреть, ну, найти себе соперников, также плюсов, если нужно. То есть проблемы, чтобы сыграть какой-то КВ или микс, их, ну, нету сейчас. Позаботились люди, создали каналы. Вопросов в этом не возникает. Ну, взагалі, розкажи нам про Global Offensive, тому що, ну, я, наприклад, чесно кажучи, не ярий фанат цієї гри взагалі. Ну, і в принципі, чув я, от особисто я, чув тільки погані відзиви про цю гру, ну а так як ти її граєш, і мені було б досить цікаво все-таки послухати тебе і твої враження від цієї гри. Чим вона все-таки тебе переманила з 1.6, от іменно в Global Offensive? Ну, видать, все началось с того, вот как Сеня недавно написал у себя на стене, что люди от безвыходности, скорее всего, переходят. Если у меня раньше были какие-то планы, мечты, что ли, добиться чего-то, чего-либо в 1.6, а сейчас я начал понимать, ну, как и все остальные люди, что 1.6 выбирают с чемпионатов, и ну, призовой фонд сокращают достаточно сильно на тех чемпионатах, на которых Counter-Strike 1.6 остался. То же самое можно сказать на самый примитив в киберарене School Cup. Обычный школьный чемпионат 2 года назад призовой фонд составлял на первое место первого дивизиона 5000 гривен. Плюс, на, по-моему, был кубок, автографы Na'Vi и делались футболки с тегом команды и никами игроков. Сейчас за первое место в Скулкапе дают 800 гривен на команду. То есть даже на таких незначительных детских чемпионатах оно отражается. Не говоря уже там о дримхаках, каких-то, ну, высоких команд, ну, чемпионатах, на которых играют команды с достаточно высоким уровнем. Ну, то есть весь мировой топ. И решил со своей командой, которая была по 1.6, перейти на Counter-Strike GO. Может быть, получится, так как эта игра совершенно новая, и все в ней придется учить с нуля. Люди, ну, какой бы скилл у них сейчас, можно сказать, не был в 1.6, на порядок выше, на несколько порядков выше. Если переходят на GO, у них у всех одинаковые шансы, потому что все придется учить с нуля. Игра совершенно новая, базовый комплект, получается, остался тот же самый. Это та же задача установки бомбы, например, те же гранаты, те же тактики, раскиды. Суть осталась то же самое, но, правда, другая физика движения совершенно, к этому все нужно привыкать. Но у новичков гораздо больше шансов, мне кажется, добиться в этой игре чего-либо, в отличие от 1.6. Ну, это, по крайней мере, чисто мое мнение. Я не знаю, согласятся с ним зрители или нет. До речи, я до тебе запитання від Тинкера. Дуже приємно, Тінкер, що ти мене дивишся. Пише він, смисл іграти CSGO, якщо ігра нова і вона нікому не нужна. Ради денег, я так понял. Нет, не ради денег. Ну, в принципе, ради денег это тоже, поскольку, как я уже сказал, в 1.6 убирают чемпионаты, убирают дисциплину 1.6 чемпионатов. И
как бы так правильно выразиться, по Counter-Strike GO, мне кажется, все начинает развиваться все больше и больше, в дальнейшем будут открываться новые чемпионаты, будут проводиться новые игры с достаточно хорошим призовым фондом, извиняюсь. Вот. И помимо денег, лично для меня привлекает это сама игра, сам командный дух. К тому же, когда ты играешь не просто на деньги, а со своей командой, вот я не знаю, поддержат ли меня другие люди или нет, но меня очень привлекает сам момент игры, когда ты со своей командой сидишь на каком-то, например, лане, тащишь, можно сказать, вот все эти моменты побед, поездки куда-то, они очень, как бы так, меня привлекают. Лично из-за этого я начал играть, и с самого начала не думая о том, что призовой фонд в CSGO сейчас там выше, меньше, чем в 1.6. Но в дальнейшем я сейчас слежу за новостями в СГГ и вижу, что так оно и есть. CS 1.6, можно сказать, умирает, CSGO рождается и начинает расти. Ну, до речі, закінчиться тільки що на Knife Round. Вирішили команди, хто буде за яку сторону грати. Одеса буде захищатися, Хмельниця атакує. Ну, то... Явно бачу, Тінкер з тобою не згідний. Що ж, мені нормально, да? Да, все тебе прекрасно чути. Пише він, а є куча таких ігор, які поярче КС-а. І, типу, питання звучить в тому, чому, от, наприклад, ти не переходиш на Point Blank, а перейшов на Global Offensive. Алло, алло? Да, я тут. Ну, от питання зрозуміло. Ну, я можу повторити, якщо що. Ну, да, потому что, видать, немножко збився з теми. Дивись, от пише Тінкер, що є ж багато ігор, які похожі на Counter-Strike, і, в принципі, набагато за нього ярче. От, наприклад, чому ти не перейшов на Point Blank навіть той самий, а перейшов на Global Offensive? Ну, це вже як душа желає, можна так сказати. Привлекла мене як до Counter-Strike Global Offensive ізначально. И решил попробовать себя в этом дисциплине. Point Blank, честно говоря, играть не пробовал и не собираюсь. Смотря вот эти стрим-трансляции, я понимаю, что чисто душе она не нравится, можно так сказать. Ясно. До речи, закину я тебе IP-шку на Хлотве, ты зачел? Нет, вот это вот я хотел как раз попросить. Вот ВКонтакте у тебя я подвесил, я тебе отправил IP. Тільки що, ну, прийшов пістолетний ран, взяв його Хмельницьк, вірвалися вони в план Б, поставили бомбу, ну і, в принципі, захистили її від контртерористів, які вривалися ставити. От зараз затронули ми тему про Global Offensive, в мене контакт не то, що раз щолкає, він просто прощолкує, два сообщення в секунду летять. Серйозно. Ну, Едвард робить, до речі, мене назва. Да, підключайся зараз на ХЛТВ, будеш коментувати, а я все-таки буду тобі задавати запитання, які пишуть наші глядачі. Другий раунд за командою Хмельницька, 2-0 рахунок, і от Одеса поки що програє своїм опонентам. Ну, до речі, казав актив, де ж там Едвард, немає Едварда, а от вам і Едвард. 5-0 в нього рахунок, другий раунд тільки взяла команда. І при тому, що бомба не зривалася, він вже має 5 фрагів. Стандартні зараз прошиви, стараються знайти, де тут стоять їхні опоненти гравці Хмельницька. От Скарфейс ставить хедшот, вбиває Едварда, от вам і Скарфейс. Таки завтра він, напевно, зробить мувік з цього одного фрага, вбив Едварда же й в голову. З'юспа, Сказки зажимає, буває Созіка Саніолу, Сказки мінус 3, буває Ідзо, і це, до речі, все робиться піднятим калашом Едварда. Ідзу зриває Андрія, Сказки бере раунд, ставить хедшот Аксіону, і це рахунок 2-1. От вам і акурант від Одеси. Все, ти підключився на Хлотве? Да. Готовий коментувати? Ну все, я тепер альтаблюся на контакт, і зараз буду тобі читати повідомлення, які відправляють наші глядачі. Питання тобі від Актіва, той же гравець команди Fucking Street, питається він, які в тебе досягнення є в грі Counter-Strike 1.6? К сожалению, я, можно сказать, сильно поздно спохватился в ней что-либо делать, и команда у меня, которая создалась, которую я создал команду, была, в принципе, очень целеустремленно настроена, на полном серьезе, но, видать, мало мы делали всего, чтобы
чего-то добиться, как-то пробиться. Поэтому таких особых достижений нету, нечем, в принципе, похвастаться. Когда уже решили откровенно заняться ланами, ездить на ланы, уже начал выпускаться Counter-Strike GO. А взагалі, де саме були на ланах? Ну, ти, я так розумію, ти з Києва, да? Так. Да. Ну, ти розкажи, куди саме від'їздили на лан, саме столиці? School Cup, можна сказати, тільки от таке от нас порадило. Достижения обычные. Да, да, да. У мене нету обычных. Ну, достижения, можна сказати, такі, к сожалению. Но я попытаюсь все это исправить в Counter-Strike Global Offensive. Это будет упор мой и моей команды. К этому приложим очень много усилий и постараемся сделать все, чтобы оказаться в каком-то топе. Ну і показати відповідний результат. До речі, подивися, так, що зараз відбувається у нас на сервері. Слів від команди Одеса. Заходить Хмельницький на плент Б і тут же втрачає два девайси. ЗСПів просто вбивають зараз двох гравців. От Хмельницька, от зараз Сосік трошечки переламає, мінус два від Сосіка, один з Сказки остається. З Сказки може забрати. З Діглом. Ні, все-таки Аксіон забирає Сказки. Четвертий раунд для команди Хмельницьк, 4-1 рахунок. Ну, поки у нас немає ніяких запитань. Але я думаю, що все-таки вони будуть, тому що досить цікава тема. Counter-Strike Global Offensive, от ти перша людина, яка говорить про нього хороші, цікаві речі. Зараз я подивлюся, так, що нам пише Тінкер. Ну, Тінкер пише, що Counter-Strike Global Offensive нікому не подобається. Всі туди перейшли тільки заради грошей. От взагалі, як думаєш ти на рахунок професійних команд? Чому вони от покинули 1.6 і перейшли на Global Offensive? Мені кажется, в першу чергу повлиял призовий фонд, то есть деньги. Команди зараз известны зарабатывать на этом деньги, именно на свою жизнь. Играть не так своє удовольствие, как это їхній заработок материальный. Если 1.6 закрывают, соответственно, им нечем, можно сказать, зарабатывать на жизнь. Вот будем прямо говорить. Ох, Эдвард как забирает. Вот. И поэтому это, что ли, от безвыходности на самом деле было. Сейчас, если посмотреть за командой Virtus.pro, за словами Лекса в его недавнем интервью, за Ангелом, будет ясно видно, что им даже эта игра нравится. Или Dota, например, да, вот Virtus.pro. Тоже говорит, что вот игра его довольно-таки привлекает, хорошая, динамичная. Поскольку суть осталась та же самая, что и в 1.6, они могут заниматься любимым делом, то есть, как я уже и говорил, суть игры с закладкой бомбы, вбивание плента, те же гранаты, та же динамика игры и тиммейтная игра, тактики, раскиды и тому подобное. То есть любимым делом и также можно сказать, заработком они продолжат заниматься. И им эта игра вот даже нравится. Как я говорил, сначала это была игра даже хуже Call of Duty, как он это назвал. В дальнейшем они поиграли, и они поняли, что это довольно-таки неплохая игра. То есть в нее можно играть не только потому, что призовой фонд в ней присутствует довольно-таки неплохой, а и потому, что эта игра, в принципе, даже и неплохая. К тому же, если скоро будут, не если, а когда будут выпускать новые патчи, апдейты, эта игра станет еще лучше и, мне кажется, привлечет намного больше людей. От така цікава відповідь, чесно кажучи, я поки тебе слухав, от так заслухався, що навіть забув наступне питання, яке я хотів тобі задати. Навіть не знаю, чесно кажучи, що тебе запитатися. З кожною твоєю відповіддю все-таки ти мене починаєш більше цікавити на рахунок Counter-Strike Global Offensive і все-таки, напевно, прийдеться зайти попробувати цю справу. Є, до речі, наступне питання. Пробовать стоит, просто много людей, которые даже не играли в эту игру, посмотря только какие-то видео и ведясь на то, что говорят их друзья, можно сказать так, утверждают, что эта игра недостойна сказать внимания, она не, как правильно сказать, не выйдет на профессиональный уровень. Игра сделана уныло, без особых каких-нибудь, так сказать, стараний Valve. Толком люди эти в нее даже не играли. То же самое, как написал в комментариях у Сени на страничке Ангел. В эту игру стоит попробовать поиграть несколько недель, в дальнейшем она может начать нравиться даже тем, которые с самого начала негативно к ней относились. До речі, я теж хочу сказати, що читав я про цю переписку, там Сеня, так явно недовольствує Global Offensive. До речі, слухай наступне питання від Актива.
Нету там динамики, как в CS, нету тех эмоций, которые испытывают игроки в Counter-Strike 1.6. Что можешь ответить на эту фразу? Ну, динамика присутствует, я же говорю, актив этот сам пробовал хотя бы играть, я просто извиняюсь, если там обидеть никого не хочу, конечно. Динамика присутствует, даже если взять, например, игру Call of Duty, для разных людей она по-разному. Если мне нравится играть в Dota, я чувствую динамику в Dota. Если мне нравится 1.6, я чувствую эту динамику в 1.6. Для каждого она своя. В CSGO динамика тоже присутствует, и довольно-таки неплохая. Это моє мнение, вона є. Ну і от дуже мене цікавить таке от питання, так як ти граєш цю гру. Скажи, от коктейль Молотова, плюс-мінус, і варто його оставляти, чи треба забирати все-таки? Ну, на 70% чемпіонату він запрещений, і багато ігроків цим дійсно недовольні, тому що зупинити будь-який раш не составить проблем абсолютно. І мені кажется, що все-таки в дальнейшем його уберуть, тому що це, з одної сторони, і інтересна така штучка, коктейль, і може допомагати хорошо, і останавливати раш, і здержувати вибивання бомби. Но мне кажется, это если закупиться этими коктейлями на раунд, это не сбалансированная, так сказать, игра будет. Это будет явный перевес какой-то команды. Ну, пише, до речі, актив відповідь на твоє запитання. Він каже, я смотрел стрим, і мені этого хватило. І смотрел стрим по сорсу. Тобто дивився два стрима по двох іграх. І пише далі, якщо б мені предложили перейти на CSGO или Source, я б вибрав Source. И вот сразу запитание. Грав Source? Вот ты, ну. Нет, и мне эта игра не нравится. Ну, играл, может, там пару лет назад попробовать, типа, что это такое. Не нравится совершенно, и играть не собираюсь. Ну, до речі, я теж дивився стрімі, навіть перестрімлював стрім Фрозена, коли він разом з працівниками порталу vsgg.com брав участь на турнірі пробному Global Offensive на сайті vsgg.com. І, ну, не знаю, на вигляд мені іменно таке саме воно, як Source. Там навіть карти такі самі. Що можеш сказати от, саме про це? От вигляд іменно сорсовський. Не знаю, яка там фізика, ну але на 1.6 там абсолютно ніякого акценту немає. Ну так, да, там що CSGO, що Counter-Strike Source, вони відрізняються від 1.6 в плані фізики дуже сильно. І ну, фізика в Counter-Strike Global Offensive більше схожа на Source, ніж на 1.6. Це ні для кого не секрет, новості не буде. Но, в принципі, я вважаю, що це совершенно разные игры, не только, ну, физика, да, там приблизительно одинаковая, но это разные игры в плане и тех же самых карт, и возможностей, то же самое в Counter-Strike GO, это то же самое 1.6, примерно с такими же картами, только без особых каких-нибудь, так сказать, вставок, которые сделали в Counter-Strike GO. Вот в GO новые возможности, там совершенно много новых тактик можно развить, карты измененные в два раза, те же проходы, вот, например, Dust, да, заход на аплент, сам ЗЗ, вот они совершенно отличаются. Вот в Counter-Strike Source видно, когда вот Valve руководствовались 1.6, когда делали. То есть там приблизительно, даже можно сказать, расстояние от текстуры до текстуры одинаковое. В Counter-Strike GO они же, ну, по-моему, насколько я, по-моему, где-то читал, точно сказать не могу, они постарались сделать это совершенно по-другому, чтобы изменить эту же как-то динамику игры. Несомненно, они пытались сбалансировать карты, но само создание этих карт и этой игры было не такое, как Source. Source они руководились как 1.6, CSGO они создали как совершенно новую игру. Просто похожий тип карт, можно так сказать. Ясно. Ну то поки ти розказує, дивишся, що тут зараз у нас відбувається в раунді, сказки робить G-2, два хедшота ставить, буває він Ідзо і його напарника. Остається Созік і Аксіон. Ситуація 8-4, 2-3. Ситуація в раунді. Бонг мінусує Созік і остається один Аксіон. От така от досить цікавий поворот. 8-5 зараз загальний рахунок. Взагалі, які ставки в тебе на сьогоднішній матч? Хмельницьк проти Одеси? Не знаю, мені чому так кажеться, що Хмельницьк. По картах 2-2, да? То 2-0 буде. Ну да. Ну Созік. Или може 2-1, але мені кажеться, що Хмельницьк все-таки. От все-таки Созік був тільки що на стрімі. І от казав, що може бути навіть таке, що Одеса візьме дві карти. Ну, ніяких він прогнозів, в принципі, не давав на гру, таких, щоб сильно серйозних.
Ну, але все-таки сказав, що Одеса може в них вигравати. Команди по силі, в принципі, равні. Я не вижу сильного у них отличия в скіле, в командній тактиці. Ну, все може бути, посмотрим, увидим. Плавок поки ніяких робити не буду. Ну, а тим часом Едвард за ВП, до речі, грає. Едвард пиває, він Бонга. Задимили Зігу і пробують зараз... Хто тут? А, Созік прикриває Едварда. Едвард на парапеті. Відкидається флешки, ну і Созік, я думаю, буде вриватися раніше. Да, вривається раніше Созік, відкидає флешку. Але все-таки не йде далі. Вот. Мінусує ще мінус каски, Скарфей закидає хаєшку, зриває Созіка. Ну і тут вже підтягується зараз його тіммейт, розуміють, що більше хаєшок сюди летіти зараз не буде, тому що це вже була друга. Є гравець в респі, Аксіон бачив гравця, який виходив з своєї респі. Ой, Шурікен вбиває Аксіона. 100 хиповий Шурікен. Встановлена бомба. 2 в 2, Андрій вбиває Ідзо. Едвард міняє своє АВП на кольт. Ну зараз буде зустріч Шурікена і Едварда, чи все-таки не буде? От саме головне, щоб зараз Шурікен спину не зайшов своїм противником. От Едвард ставить хедшот Андрею, ой, ставить ще один хедшот Шурікену, 9-й раунд за командою Хмельницька. Ну і зараз ми будемо дивитися останній раунд першої половини, Хмельницьк проти Одеси. Влад, питання до тебе, як думаєш, хто зараз візьме цей раунд? Ну бачу по баю Одеси, до речі, не поміняв я. Мне кажется, почему-то террористы. Думаешь, террористы все-таки візьмуть? Да. Цей раунд. Да. Ну, давай будемо дивитися. В Одесі, бачу, є байфу. Едвард мінусує за ВП Скарфейса. Ну, Едвард за ВП прострілює Бонга. Ставить йому хедшот. Ну, зачитаю, Едвард зробив, плюс викинули бомбу возле банки. Это вот А буде, понятно. Шурікен буває Едварда, сказка буває Ідзо. Саніола буває Шурікена, сказки мінус Саніола. 2 в 2. О, прыгнула ХЛТВ. Бомба в Созіка. Та, ну, ХЛТВ пригає, в принципі, частенько, тому... Особої уваги от на це. От на Б перетягується Созік. І нет. А контртеррористи думають, що це А буде. Все, зараз спокійно поставить бомбу, мені кажеться, не буде сильно трудно їм защитити її. В принципі, є сказки на пленті А. Він дає інфу своєму тімейту Андрею. Андрій піджимає длину і зараз він дасть... Вот, все, бомба все-таки поставилася раніше, ніж... Так, я розумію, так? Да, всі фухипові. Бомба поставилася раніше, ніж Андрій дав своєму тімейту інфу, що все-таки на лінії нема нікого. Ну і Сосік зараз пробує контролити, а Аксіон виманює просто зараз спину. Ну, Аксіон ставить хедшот з каски. Не дочекався він другого гравця, тут є Андрій в респі. Вискакує він. Все, і Сосік вийшов давити. Ну і Сосік добив. 10-5. Закінчується перша половина. Тащить Хмельницький. Тепер Хмельницький буде захищатися, атакувати буде Одеса. Чесно кажучи, не знаю, чого чекати зараз від Одеси при атаці. Мені б хотілося подивитися, якщо Едвард ще буде брати АВП в защиті. Інтересно буде. Ну так, да, це буде досить цікаве таке рішення. До речі, казав ти, що старайся не пропускати стрім Ліги міст. Ну, є тут в тебе на цьому турнірі якась твоя улюблена команда, за яку ти вболіваєш? Львов. Львов, так? Да? Да. Прекрасно. А окрім Львова ще якась команда є? Ну, Київ разве что. Ну, київські три команди є. Ну... Київ Город Цвітов, Київ Рейдж Біверс і... Город Цвітов, так, Город Цвітов. От то я немножко. Якраз сьогодні вони грали, дві твої улюблені команди. І я надіюсь, тебе не розчарували, тому що рахунок 1-1 по картах і... Да, ну вони самі фаворити. Поэтому, наверное, вони любимі, можна так сказати. Потрібно ласка ще раз, тому що пролагав зв'язок. Эти команды фавориты, у них самый, как по мне, высокий скилл. И, наверное, поэтому они и фавориты мои, что ли. Ну, а взагалі, кого ты вважаешь, кто из этих 16 команд пройдет в топ-4 и выйдет на лан в финале? Ну, я болею за Львов. Ну, Львов, еще три команды, которые, на твою думку, пройдут. Вот, дивися, Львов, ты кажешь, это первая команда. Например, выйдет на лан 4 всего-навсего команды. Ти вибираєш першу команду Львів. Які ще три команди, на твою думку, попадуть в фінал і будуть представляти свої міста на лані в Києві? Чесно сказати, навіть поняття не маю. Ну дивися, от на попередній трансляції коментував я із Дефом, капітаном команди Київ Рейдж Біверс, відомий як ACG. Ну і він ставив на те, що вийде Одеса. Ні, на Одесу він все-таки так ставив. Ні, я б не знаю, чим. Ставив на Хмельницьк, ставив на київську команду. На кого він там ще став, не пам'ятаю.
Ну, ти, коротше, робив він ставки свої і теж ставив на Хмельницьк. Топ-4 команд, які ти думаєш, от від тебе цікаво дізнатися твою думку. Ну, в принципі, можна сказати, соглашусь його мнением. Фаворитних команд назвав. Ну, своего, в принципе, добавить нечего, я считаю, уже эти команды выйдут, да. Тим часом бачимо, піджимають зараз Хмельницьк, Банку, програли вони трошки своїх раундів, пістолетку віддали, і це 10-6 рахунок. До речі, ще таке в мене запитання зараз родилося в голові. Був пробний турнір на сайті ogg.com, брали участь там, от ти і твої тімейти? Ні, к сожалению, не сложилось. Очень хотіли, не получилось. А в чому була проблема? Ну, нехватка тімейтів? Да. В отсутствии игрока была проблема. Ну, все-таки миксом шукати плюс один в мерці вы решили не шукати, да? Нет, мы хотим собрать именно состоятельную команду, чтобы без плюсов было, а именно вот команда как команда. Ну, а взагалі, яка твоя улюблена команда в Counter-Strike Global Offense? От знаю я, що ти зараз скажеш про НІП, тому давай без НІП. Нет. Ні? Оце же цікаво. Virtus.pro. Да. Взагалі, от що можеш розказати про цю команду? От там, ну, досить цікавий, до речі, состав. Україна, Росія. Да. Ангел. взяли Досі. Фокса, наскільки правильно я говорю, да? Да. Брати Столярові, Ангел. Да. Хто там ще? Вот. Плюс під руководством Лекса, мені кажется, у них много шансів, поскольку Лекс... я считаю, Лекса — это живой легендой. У него... очень большой опыт, у него есть, можно сказать, стремление, у него как бы присутствовало стремление, когда он играл в 1.6, он тащил свои команды, у него действительно все получалось. Мне кажется, точно так же, с таким же стремлением он выведет свою команду в качестве менеджера на топовый уровень мировой. Ну, поки я трошечки відволікаюся від стріму, тому прошу тебе все-таки прокоментувати гру, яка зараз відбувається на сервері, і я буквально за 30 секунд повернуся назад у гру. Так, и стяжка идет в команде террористов на Б. Видно двое игроков тяжки. И контртеррористы читают эту игру. Уже вчетвером подошли под ворота. Скарфейс минусует Аниолу. И не спешат заходить. Камера тут перевернулась. Все, размен прошел. Зашли на точку террористы. Так, все, остался. Ну... на его месте я бы, наверное, попытался засейвить все-таки. Хотя нет, в принципе, 1-2. Если смотреть на хп, 22 хп, вот и все. Ну, в Аксиона, честно говоря, я думаю, не было шансов, тем более, что он залетавший с Галилом. И 22 хп было, да. Если что, он не посмотрел на количество его здоровья, поэтому сказал, что, может быть, и есть шанс. Ну, ой, трошечки не так. Вот так вот. Рахунок 10-8. От починає зараз Одеса відірватися. Третій раунд. Вони беруть свою купілочку і зараз ми бачимо бай від обох команд. Що нам покажуть гравці? До речі, подивися, Едвард, це просто, ну, я не знаю, мега гравець. От взяв собі і купив муху. Ну, можливо, случайно. Бонк робить мінус Ідзо. Саніола вбиває Бонга. Ну, от пішов розмін. Пішов розмін. В принципі, в меншості зараз Одеса. Ну, але в них три калаші, бомба на руках. Созик перетягивається. Соті. Зараз просто будуть зажимати. Є інформація, що відійшли по парапеті. Андрій вбиває Саніолу. Зараз Созику треба спрятатися. А, ні, стоп. От, якщо вони біля Созику, що треба спрятатися, не висовуватися. Ждати, поки Едвард прийде. От Едвард побачив голову. Едвард не попадає. Да, не попав. Созика мінусують. Ну, да, от проте Скарфейс вибіг і просто дав в голову Созіку. Ну, Едвард вже... треба було дождатися хоча б немножко Едварда. Не мав би лізти. Я думаю. Ну, все. Показався на ЗЗ. Бувають Едварда. 9-й раунд за командою Одеси. 10-9 рахунок. От вам є... цікавиночка в цьому матчі. Не хочу Одеса програвати. Зараз зрівняти можуть. Ну, можуть не то, що зрівняти, можуть зараз ще навіть вирватися вперед. Да. Тому що в атаки, в принципі, з баблом трошечки легше, ніж захисту.
Ориксіон не попадає від СВП. До речі, ще от у мене таке запитання до тебе. Кричнет команда переходить на Counter-Strike Global Offensive повним складом, до речі, вони переходять. І як ти думаєш, які в них шанси взагалі? Мені кажется, большие. Команда собралась, держится уже такое время. Ребята, ну, на самом деле, молодцы, не участвуют как бы, в 1.6, старались в чемпионаты попадать. И, в принципе, состав там очень неплохой, то есть, мне кажется, у них есть все шансы. И ще таке запитання, як ти думаєш, чи класна ця штука, от, іменно, брати в склад команди когось з сорсерів, які, от, в принципі, дають, там, всякі, діляться всякими фішками, да. Своєї, от, іменно своєї ігрової дисципліни? Вот, мне кажется, это на самом деле правильно, потому что дополнять, например, если игроки с 1.6 объединятся с игроками с Counter-Strike Source, они будут дополнять друг друга, поскольку в этих дисциплинах немножко там отличаются и физика в чем-то, и какая-то игра, они смогут друг друга дополнить, и эта игра, ну, как бы у команды будет повыше на какой-то порядок, чем у команды, которая чисто с 1.6 перешла или чисто Source. Ну, то хочу сказати, складається таке враження, що саме от Valve, вони вирішили об'єднати дві ігрові дисципліни в одну. Ну, і, чесно кажучи, от мені тяжко уявляється, як можуть грати разом Sorcery і Counter-Strike, і гравці, які грають Counter-Strike 1.6, тому що, ну, це просто перші вороги. Ну, і так як колись писали про Dota, там, от, іменно, коли Dota тільки починала ставати популярною, там, кесери її так пробували жорстко тролити дотерів, і от взагалі. Ну, і так само ж ситуація з 1.6 і Source, ну, то просто гравці обох дисциплін, ну, ніби тягнуть ковдру в свою сторону і стараються всячесно обійдити гравців інших дисциплін. От, взагалі, як ти дивишся на те, чи зможуть 1.6 гравці зігратися з сорсерами, от іменно в одній команді? Так, да, мені кажеться, спокійно. В такій грі, як Counter-Strike Global Offensive, це вполне можливо. Мені кажеться, це буде проще, ніж кажеться. Ну дивися, ти казав, можуть Одеса зрівняти рахунок з Хмельницьким. Ну, вже вийшли вперед. Так, да, і вже вийшли вперед. 11-10 рахунок. Просто 6 раундів зараз підряд тащуть, і без всяких шансів для Хмельницька поки що. От ще, як сказав, що вони були ворогами номер 1, так сказати, Counter-Strike 1.6 ігроки і Counter-Strike Source. Да, я не вважаю, що це так, оскільки Source, вона фактично не може составити конкуренцію 1.6, тому що, ну, це небо і земля просто. Ну, але все рівно була машина між гравцями обох дисциплін. І, ну, кожен хотів все-таки своїм коментарем вигородити свою гру, тому що вона краща за другу, тому що там, тому що. І от іменно з цього все і починалося на всіх форумах, коментарях і взагалі. Ну, це так, да, кожен цепляється за своє, вважає, що то, чим він займається, це краще, ніж, ну, це краще, ніж займаються другі. І, ну, такі дискусії, вони не тільки ж по іграм привичні, це як стандартне вже чоловічне качество, доказати своє. Ну і пропоную назад вертатися в Counter-Strike, подивіться, що зараз робиться. Просто прекрасний прийом від Хмельницька, атаку Одеси. Ну і, напевно, тут зараз зрівняється гра. Бонг робить мінус 2. 2 в 1 ситуація. Созік і Едвард проти Бонга. Давайте все-таки будемо дивитися за Бонгом. Бомба не стоїть. Вдаємо, ну, давайте. 23 секунди в Бонга є, ну і плент лежить якраз там, де його контролять. Созік зажимає в спину, просто виходить, але, ну, разом з Едвардом зажимають по ящику і не можуть вбити, а Бонг зіскочив, 47 хп в нього є, ну, це, напевно, що йому капець. 17 хп Бонга, Созік його вбиває. 11-11. Ще Созік ВП забрав. Піддасть його Едварду, напевно. Так. Скоріше всього. Ілі Ідз, так, Ідз. Це він в цьому раунді грав з ВП. Дав мінус або мінус 2, я там не бачив. До речі, Едвард дуже агресивно грає з Авіком, бачив я, як він піджимав з ним мідл. І, ну, цікаво. І смухи теж неплохо. Ну так, да, і смухи теж непогано бігав. Лиш би зум був. Зараз Б так, Созік виходить, на нього 3 втешки. Ну і Едвард приймає Бонга, який виходить через мідл, Андрій буває Созіка. Зараз стягується з мідла. Ну, от Едвард не чекає своїх тімейтів, пробує зараз риватися сам, через дим, сидить в диму, ніхто його не бачить. От заходить він в плент. Тупік, проконтроли вбиває від там Андрея, але все-таки сказки мінусує Едварда. 3 в 2 ситуація, в більшості зараз атака, бомба пікає і, в принципі, цим заставляє спішити команду Хмельницьк.
Скарфейс мінусує Аксіона, ну і все-таки Саніола мав би сейвитися, да, що він і робить, відходить він від точки. Ну і це 12-й раунд для команди з Одеси. От так от, цікавий досить матч. І от взагалі все може дойти до допів. О, ні, ще навіть не дали засейвити Саніолі. Його девайс вбиває, Скарфейс, 12-й раунд для Одеси. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, чого зараз тут треба очікувати в цій грі, тому що, ну, Хмельницьк 10-5 виграли першу половину, а зараз просто програють другу з рахунком 7-1. Тому, я думаю, треба їм зараз зібратися. Ні, дійсно великі шанси, що може бути до дополнительне время, дополнительні раунди. Учитывая то, что сейчас у команды контртеррористов слив, это очередной раунд. Ну и дивися, зараз походу буде зустріч. Трохи успів і одного калаша. І двох даже калашів на мідлі тут. Ну да. Зірвали, Бонг зірвав Аксіона на парапеті. І зараз нижню дешку буду зажимати. Ось, перфект, чоловіки. Розібрались. Без проблем. Дивися, дивися за Едвардом. Спину йде. Ну, не вбив, нікого Шурікен, до речі, взиває Скарфейса, да. Мінус дроп, мінус гроші. Все. Ну, все-таки зробили навіть краще, ніж мінус 2. Заставили свого опонента вбити з тіммейта. І віддали 13-й раунд Одесі, 11-13 рахунок. Посмотрим, є ли АВП у команди контртерористів. Ну, поки що я не бачу. Бачу два дефюза, бачу кольт. Ведварда поки що тільки ніж. Кольт Ведварда. Кольт Відзо, кольт Аксіона, Фома Созіка і Саніола з кольтом. Немає АВП, Едвард робить мінус, буває Шурікена, Скарфейс вбиває Едварда і пішов розмін. В раунді ситуація 4-4, Сказкін перестрілюється з опонентом на длині. Созік вбиває Скарфейса. Відзо вбиває Сказкін. Все хорошо, Аксіон поджимає, зараз може Бонга справа забирати спокійно, Бонг виходить. Не, все-таки не буває Бонга. Розмінюють, розмінюють, да. Созік обходять уже на Титаніки. Ну, Созік занадто далеко, я все-таки думаю, що... О, ні, Бонг зараз зустрінеться, Созік, він дивиться, контролить піджем. Да, Бонг жде. Ну і Созік чекає. Звернувся таймінг зараз. Ні, Созіку треба вийти. Іде все-таки Бонг на Созіка, перестрілка зараз у них відбувається. Ну і Созік мінусує Бонга, 12-й раунд для команди Хмельницьк. Ну, в принципі, не так-то вже і важко для них дався цей раунд, тому думаю, що зараз, якщо вони зберуться і почнуть якісь раунди мутити, то все в них буде прекрасно. Ну, а поки все прямою дорогою йде до допів. Так, що там? Опять-таки, наділить раунд, скидують бомбу вже в коробки. Аксіон агресивних банків подійшов. Созік, Созік, з чим Созік, я не бачу. З культом. Да. Саньола буває Скарфейса на парапеті, Бонг буває перед тим Аксіона. 4 в 4 ситуація, Бонг 16 хіповий, до речі, Сказки 39 хп, ну і 4 гравця, Хмельницька всі соті. Ну все, зачаїлася атака, зараз получили нормальну. Підсрачників і зараз от починають мудрувати щось нове, тому що той раунд, який вони пробували робити, явно в них не виходить. Шурікен виходить на мідл, єдиний сотий гравець команди Одеса, і зараз він провіряє, що робиться. Бачить, що на грибах немає нікого, пробує чекати очко. Б буду робити, бомба входить з Титаніка, нижню терку зараз буде стягувати, це Шурікен. Ну є тут Созік в Б, і дивись, зараз Едвард спалить мідл. Ну то, щоб Едвард його законтролив, зараз на Едварді все задача лежить. Ну Едвард розвернувся і контролить зараз длину. Ні, все-таки відходить на мідл і буде тримати мідл. Тут Едвард Созік. От ті мене це ці люди, які зараз да, мають да, тащити. Зараз все, рішаю. Все, пішов Созік ушов в плент. Мідл. Сидіть, не знаю, що Созік в пленті. Проконтролили Созіка, буває його Шурікен. 3 в 4 ситуація, ну, але дуже рядовий одесити, і зараз можна розрулювати на цьому. До речі, Ізо стрільнув через ящик і попав по своєму опоненту, але... На жаль, не дожав його. Каски в тешки. Бонг винесує Ідзо, Шурікен. Ну, і от бач, Едвард пробує сам риватися. Уйти, надо уйти. Ні, все-таки вбивають. 14 раунд для Одеси, 14-12 рахунок. Останній раунд, денег, по ідеї, нету. Какой-то полубай буде. Ну, до речі, даст 20 карта Одеси, тому, ну, Одеса мусить її тащити. Досить сильна команда. Ну і тим більше її вибір.
Тому бачимо, що досить непогано вона грає на цій карті. Що бачимо далі? Захопилася зараз атака. Нікуди не спішать. Ну і в принципі... На Б упор зробили. На цьому і розрулюється. Саніола зараз, певно, буде вискакувати для того, щоб дати інформацію, але його контролить просто три калаша. Ну, навіть не треба було вискакувати, закинули під нього хаєшки. Зірвали Саніола, Шурікен биває Ексіона, 3 в 5 ситуація. Проходить бонг по парапеті. Бачиш, що тут, в принципі, чисто ніхто його не тримає, тим більше лежить Дігл на парі і є інфа, тому що це Дігл бай. Ведвар дає, до речі, ФАМАС і сидить. Ідзо сидів в планті А, от розвернувся він на те, як бували Едварда, і, на жаль, все-таки не дав фраг. 15 раунд для Одеси, ну і тут або допи, або просто наступна карта, і або знов нічия для Хмельницька, або перша поразка. Як ти думаєш, взагалі, от, як складуться далі шанси Хмельницька, якщо зараз вони програють дві карти в Одесі? Ну, сложний питання, в принципі. Саніола буває Бонга. Чесно говоря, не знаю. Аксіона розмінювати. Ну, то, я думаю, все-таки, якщо вони зараз програють Одесі дві карти, то прийдеться команді дуже нормально. Едвард мінус 2 з дігла. Збиратися, да. Так. Прекрасно. От показує, до речі, скіл Едвард. Казали пацани, що немає там Едварда, а от вам і Едвард, є він. Ідзо, Саніол, на них зараз надіжда. 2 в 2. Обоє. До речі, всі 4 гравця соті. В Андрія на спині бомба. Ну і Ідзо заходить в спину. Все соти. Ну, не контроли Скарфейс, до речі, ташку. От за контролю ташку, все, побачив свого опонента. На танцполі є. Перестрілка, буває Скарфейс Ідзо, ну, і один Саніола за ВП. Тут за ВП. Реально, особливо тупік зараз вийде, може. А, извиняюсь, не тупік, а танцпол. Бере Одеса, 16 раунд для себе. Закінчується перша карта, де Даст 2 з рахунком 16-12, перемагає Одеса. Нагадаю, що Даст 2 це був вибір Одеси, наступна карта вибір Хмельницького. Ну, на даний момент, на жаль, немає інформації, яка в нас буде наступна карта, тому нам залишається все на все чекати. От зараз йде Change Level, і дуже мені цікаво, що там за така карта. Нас чекає. Ну, а це... Нюк. Нюк. Я навіть не знаю, чесно кажучи, що чекати на нюку від Хмельницьку. Але так як вони вибрали цю карту, то все-таки, напевно, будуть простріли і всякі цікаві штучки-дрючки. Роблю стоп-старт трансляції для того, щоб потім було зручно дивитися записи ігор. І повертаюся до вас, буквально за 10 секунд ми повертаємося на наш ефір.